Подякувати за благородну роботу. Шпиталь у Винниках, що є одним з найбільш заповнених ковідних лікарень у Львівській області, відвідав п'ятий президент України Петро Порошенко. Він поспілкувався з медиками, які щоденно допомагають хворим. Аби подякувати лікарям добрим словом та ділом, у Винниківський обласний госпіталь ветеранів війни завітав п'ятий президент України Петро Порошенко. Саме ця лікарня – одна із найзаповненіших хворими людьми на коронавірус та потребує особливої підтримки. Я вчора прочитав жахливий випадок, коли батько віддав свій кисень сину, того, щоб врятувати його життя, бо приходить його черга користуватися киснем і сам помер. Коли за добу між хворими, між пацієнтами розписаний графік, коли вони можуть користуватися киснем. П'ятий президент переконаний, що зараз всі зусилля і ресурси держава має спрямовувати на боротьбу з коронавірусом, захист медиків та підтримку людей. Він вважає, що вчасне масове тестування та ізоляція виявлених інфікованих дозволили б уникнути локдауну, який загрожує економічним колапсом держави. Ми будемо вимагати скликання позачергової сесії парламенту. Ми будемо вимагати забезпечення в державному бюджеті вже цього року видатків на ці напрямки. І ми будемо вимагати зупинення крадіжки коштів через програми великого крадівництва. За це перед українським народом точно має бути відповідь. Також основне завдання обранців від Європейської солідарності – не дозволити чинній владі заробити на тестах і провести масове безкоштовне тестування без корупції і хабарів. Можна боротися не відосиками, не фейсбуками, а дуже конкретними справами. І перша конкретна справа – це тестування. Це тестування, яке треба запровадити так, як зробили наші сусіди словаки, як зробили наші сусіди поляки. Тому що поки ми не зробимо масового тестування, поки ми не сепаруємо тих людей, які мають позитивний тест і які повинні знаходитись на самоізоляції, і тих людей, які можуть працювати, інакше це шлях просто в безвихідь. Тепер у медичний заклад завезуть кисневе обладнання, придбане фондом Порошенка, аби лікарям вдалося врятувати якомога більше людей. Анастасія Ярмоловська, Андрій Борисов, Час новин, 5 канал, Львів.